Радикальна партія. Ляшко Олег Валерійович. Будь ласка, Олег Валерійович. Олег Ляшко, Радикальна партія. Мені прикро, що жоден із колег, які виступали перед цим, не згадав про те, що сьогодні 16 січня, рівно 3 роки, як у парламенті були прийняті так звані диктаторські закони, голосування руками, які стали приводом до кривавих подій на Майдані, на Інститутській, де загинули наші найкращі люди. Поет писав, пройшли по Майдану, як вітер по полю, і на Інститутській навік полягли. На жаль, ніхто сьогодні не згадує ні ті події на Інститутській, на Майдані, ніхто не притягнутий до відповідальності із тих осіб, які голосували за ці диктаторські закони, які цементували і були опертям, фундаментом влади Януковича, тому що вони змовились із нинішньою владою, спокійно продовжують сидіти в парламенті, ховати за депутатською недоторканністю і не відповідають за свої злочини. І от саме тому, що ті, хто сьогодні при владі, і ті, хто були вчора владою Януковича і комфортно себе сьогодні почувають, саме тому ми так і живемо. Бо забули швидко про жертви, які були заплачені на Майдані, про жертви, які сьогодні українці платять на фронті. Наслідки цієї змови – це в тому числі катастрофічне зниження рівня життя мільйонів українців.